Ми одноголосно на засіданні постійної комісії проголосували про те, що зазначене питання не виносити. Має дорадчий голос, як кажуть, президія, вона рекомендує чи не рекомендує зазначене питання. Це такі повноваження є президії. Тому депутат обласної ради, він має право також виносити це питання з голосу і прямо на пленарному засіданні, а тоді сесія буде визначатись. Депутат Ширяєв мав право зареєструвати дане рішення і подати встановленим законом порядку. Тому я вважаю, що це питання повинно розглядатися сесією, і воно повинно бути винесене те рішення, ми повинні почути аргументи як однієї сторони, так і другої сторони. Нас влада дуже часто не хоче спілкуватися з простими людьми по тих питаннях, які незручні.